Увечері вівторка, 2 лютого, був призупинений ефір трьох телеканалів «Ньюзван», 112 та ЗІК. Усі вони, також їхній власник, нардеп від ОПЗЖ Тарас Козак, наближений до Віктора Медведчука, кума президента Росії Путіна, потрапили під санкції. Про запровадження санкцій на 5 років йдеться в опублікованому рішенні РНБО, яке своїм указом затвердив президент України Володимир Зеленський. Самі ж канали у своїй колективній заяві повідомили, що розцінюють рішення РНБО і президента як політичну розправу над неугодними ЗМІ. Одразу ж отримали відповідь від Офісу президента, що рішення не є зазіханням на свободу слова, а виключно боротьбою із російською пропагандою. Мінкульт просить Ютуб заблокувати сторінки телеканалів 112 «Україна», ЗІК та «Ньюзван». Про це повідомив міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Ці канали представляють інформаційну загрозу національній безпеці України, оскільки не є засобами масової інформації чи звичайним мовником, а частиною пропагандистської війни Росії проти України, заявив Ткаченко. Також він додав, що платформа має знати про те, хто саме і як фінансує та виробляє ворожий контент.